блакитне паливо та юридичні формальності. Фахівці пояснили, як укласти договори із новим постачальником природного газу в області. Кажуть, зробити це можна у приміщенні Івано-Франківськгазу. Утім, радять не поспішати, адже примірники угоди принесуть у кожну домівку. Не треба всім одномоментно сюди прийти, тому що це буде черга з 400 тисяч споживачів. До всіх споживачів протягом декількох місяців в більшості дійдуть наші працівники, які принесуть екземпляри договорів, роз'яснять, які умови укладання договорів, які необхідні документи для укладання договорів. Я думаю, що цей процес буде якісно і ефективно завершений. Крім того, газовики пояснили, чому відбулася зміна постачальника. Мовляв, цього вимагає законодавство. Зокрема, передбачено розділення функцій транспортування та розподілу газу від його постачання. Щоб одна компанія не займалася одразу двома послугами і не могла, скажімо так, монопольно впливати на споживача. Відповідно, було створено окрему організацію, товариство з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськгазбуд», яке отримало відповідну ліцензію на постачання газу за регульованим тарифом. Не варто споживачам турбуватися і щодо оплати за спожитий газ, адже рахунки за блакитне паливо були змінені автоматично. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.